Вчителька біології Струйського ліцею Лариса Слободянюк приїхала на Дністер, щоб з семикласниками дослідити дно річки. Нам сказали, що надзвичайно далеко відійшла вода, і ось ми вирішили подивитися, наскільки вона відійшла. З дітками ми сьогодні розглядали дно, побачили велику кількість мушлів, молюсків, побачили, зустрілися з раками, побачили, що є на березі багато риб'ячої ікри, і це, звичайно, дуже негативно для нашої екології. Рівень води поблизу Рудковець почав падати на початку квітня, каже староста села Галина Пелярош. Потроху так і от до такої кількості дійшло зараз, що такий випадок води. Ну, це було практично кожного року. Такий період вода опускалася чуть-чуть, але до такої кількості опущеної води упадка не було ще. Це не тільки в нас, йде скрізь, по березі Дністра, до гори, туди на Кам'янець, на Баку, там, каже, ще більше. Два місяці тому на цьому місці була вода, каже Галина Пелярош. За її словами, нині вода відійшла від берега майже на 30 метрів. Загалом рівень води у річці поблизу Рудковець опустився на 6-8 метрів, каже Галина Пелярош. Для села воно впливу поки немає. Ніякого. Село від річки, від річкової води не залежить, тому що воду ми звідси не беремо, ні технічну, ні питну, ніяке. Можливо, буде на сезон для відпочиваючих, і це плине, буде менше відпочиваючих. Половина дзвінків на базу відпочинку зараз стосується питань рівня води у річці, розповідає адміністраторка однієї з баз на узбережжі Анастасія Підкамінна. Люди телефонують, запитують, чи дуже впала вода, тому що зараз на просторах інтернету дуже багато відео, де впала дуже вода. Чи є взагалі вода, щоб було де купатися? За 15 років існування бази відпочинку вода вперше опустилась так низько, розповідає виконавчий директор бази Олександр Торбінський. Я думаю, що люди не будуть на це звертати увагу. Можна плавати, можна. Тут берег, як ви бачите, в нас такий, він не болотяний, він щебінь, плитка, до води можна спуститися. Попробуємо пірси теж пустити на воду. На падіння рівня води у Дністрі вплинуло кілька причин, каже завідувачка кафедри екології та біологічної освіти Хмельницького національного університету Наталя Міронова. Одна з них – відсутність впродовж травня дощів. Друга причина – це те, що завжди у весняний період на річці Дністер робляться екологічні попуски. Така ситуація, каже, призводить до негативних, навіть катастрофічних наслідків для екосистеми. Тому що абсолютно всі гідробіонти, які знаходилися під водою, вони опинились на суші і вони просто загинули. Вони просто вимерли. Нерест 2024 року, можна сказати, на водосховище не пройшов. Наповнення Дністровського водосховища нині складає 66%, розповіла виконувачка обов'язків заступника начальника регіонального офісу водних ресурсів Хмельницької області Катерина Швець. З середини квітня відбувалися значні скиди з Дністровської ГЕС у зв'язку з тим, що необхідно було стабілізувати ситуацію в об'єднаній енергетичній системі України. З її слів, це призвело до зниження рівня води Дністровського водосховища. Після здійснення стабілізаційних заходів, скиди з Дністровського водосховища з 15 травня відбуваються у межах встановленого режиму роботи. Називає ще одну причину – зниження рівня води. Погодні умови були з дефіцитом опадів. І приплив у Дністровське водосховище було на 30% від норми з дефіцитом. Вирівняти ситуацію із рівнем води, за словами Наталі Міронової, можуть дощі і спускання води з верхів'я Дністра. Наталя Сідова, Олександр Горішевський, Дем'ян Цегольник, Оксана Євтухова. Суспільне новини, Хмельниччина.